З'явила зоря, небесна вона сяє до нині. Це світло для нас, приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно мені, і будеш іти яскраво палати. До Христа, поспіши. Чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав далеко від Бога. Та ясна зоря Ісуса Христа вказала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога Святого. До Христа, поспішіть. Сьогодні ще раз лунає для вас ця вістка чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога Святого. Тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш, і ти життя зовсім нове. До Христа, поспіши. Спасибо всем!